Результати аналізу активності закарпатських народних депутатів, обраних до парламенту за мажоритарною системою, представник громадянської мережі «Опора» розпочав із реєстрації 5 народними обранцями краю законопроєктів за перше півріччя поточного року. Якщо подивитися, то Роберт Горват в 2018 році вже зареєстрував більше законопроєктів, ніж за цілий 2017 рік. Це 21 законопроєкт, на відміну від 20 в попередньому році. Віктор Белога зареєстрував 2 законопроєкти. І Василь Петьовка так само в цьому році вже зареєстрував 15 законопроєктів, що більше, ніж у минулому році. Багато законопроєктів закарпатські нардепи подавали спільно. Тут аналітики звертають увагу на народних депутатів Василя Петьовку та Роберта Горвата, у яких наразі 12 спільних законопроєктів. Схожа картина і стосовно депутатських запитів, у яких так само серед мажоритарників лідерують Роберт Горват та Василь Петьовка. Закарпатські народні обранці подали 30 депутатських запитів за цей період. Між ними є частина спільно поданих закарпатськими мажоритарниками. Найбільше запитів були направлені до Кабінету міністрів, профільних міністерств та органів місцевого самоврядування. Левова частка з них стосувалась проблематики місцевого рівня, тобто Закарпатської області. Що ж до відвідуваності та голосування депутатів у парламенті, то тут статистика в кожного різниця. Потрібно наголосити на тому, що ці дані загальні і не відносяться до особистих. Якщо усереднено додати результати закарпатських депутатів, коли вони були відсутні або не голосували, то в середньому ми маємо ситуацію, коли 74% питань голосувалися фактично без закарпатських мажоритарників у Верховній Раді України. 74% питань наші депутати не сказали, як вони ще до них відносяться. Заключною частиною презентації стала робота в комітетах. Тут результати не надто різняться від попередніх. Серед депутатів-мажоритарників, які найбільше відвідували засідання своїх комітетів, то й тут лідерство тримають згадані народні депутати.